тобою про те, що кожен з нас точно вже чув. Мова далі піде про перехоплені розмови з близькими окупантів. Це оприлюднює Служба безпеки України. Точно кожен з нас, бодай, якусь частину цих розмов чув і знаємо їхні плани, місце знаходження в Україні завдяки Службі безпеки України, нашій розвідці. І кожен з нас, я думаю, точно не раз замислювався про те, чи можуть російські спецслужби прослуховувати і наші з вами телефонні розмови. Хто в зоні ризику, про що можна говорити, а про що точно краще мовчати, тему досліджувала наша колега Анастасія Середа. Давайте подивимось. Команда, що роти приїхав? Який роти-то? Округом. Він приїхав. Ему вопрос там задали, у кого окончание контракта. Тебе, у меня спрашивают, тебе, говорит, сколько осталось до конца контракта? Я говорю, 20 копейками дней. Он, ну вот тебе 20 дней, говорит, чтобы сдохнуть здесь. Он чего? Дійсно, вже були вражені російські солдати, що їхні сльозливі розмови з дружинами і матерями може перехопити і відслухати Служба безпеки України. І слухати ці зізнання можна вічно. Але ж чи високі ризики, що прослуховувати можуть і нас? На війні, на будь-якій війні, найнебезпечніше – це недооцінити ворога. Дуже багато тих, хто по іншу сторону цієї війни, тих, хто керує ракетами, тих, хто може займатися контррозвідувальною і розвідувальною діяльністю, колись разом із нашими військовослужбовцями сиділи за одніми партами. Гостро реагувати на кожен скрип, сторонній звук чи поганий зв'язок під час спілкування мобільним не варто. Це геть не є ознакою, що вас прослуховують, пояснюють у Держспецзв'язку України. Є кілька способів, які підтверджують, що у вас не так щось з телефоном. Це, наприклад, швидке розряджання акумулятора, збільшення трафіку, вашого інтернет-трафіку, вашого телефону, коли ви не користуєтесь відео чи якимись іншими речами, які витрачають багато трафіку, чи нагрівання або нагрівання телефону, нагрівання акумулятора. Але всі вони не свідчать про 100%, що вас прослуховується. До того ж, на підконтрольних Україні територіях прослуховування мобільних українців мало ймовірне. Системи українських мобільних операторів, то вони надійно захищені відповідними протоколами шифрування, до яких є вимоги міжнародні, і це публічні компанії, і їх діяльність в Україні регламентована українським законодавством. Тому ми можемо говорити, що росіяни не мають доступу до українських мобільних операторів, до мереж, для того, щоб збирати дані про наших громадян. А от на окупованих територіях телефони прослуховують, проте не кожного українця. У російських спецслужб немає ні засобів для цього, ані, власне, потреби. До зони їхньої зацікавленості потрапляють лише конкретні групи людей. Найбільше в зони ураження прослуховування потрапляють депутати всіх рівнів, які так чи інакше, можливо, залишилися на непідконтрольних територіях. Це чиновники, це управлінці територіальних відділень, банків, житлово-комунальної сфери, інших мереж наших. За кордоном теж розслаблятися не варто. Зокрема, Україна з відчутним відсотком росіян серед населення. Мала не втрапила на трекінговий гачок українка, яка майже 5 років перебуває у Німеччині. Руслана Шинфейд. До мене подзвонив незнайомий номер. Я взяла трубку, і це був як автоматичний голос, автовідповідач по-англійськи, сказав мені, що у мене зараз заблокована моя європейська ID-карта, німецька ID-карта, і мене розшукує Інтерпол. І для того, щоб дізнатися більше інформації, мені треба натиснути клавішу 1. Клавішу не натиснула, а от заяву до поліції подала. І місцеві правоохоронці сказали, що вчинила правильно, адже, мовляв, саме через такі дзвінки про українців можуть збирати дані. Мені поліцейський пояснив, що зараз є охота телефону на українців, які таким чином іншим, наприклад, іншим голосом, іншим автоголосом відслідковують, де людина працює, куди приїжджає, і дзвонять в різні часи доби, і відслідковують її шлях на роботу, додому і так далі. Аби не потрапити на гачок і випадково не встановити собі прослуховувальну програму, фахівці радять не переходити за посиланнями з незнайомих номерів та не скачувати неперевірених програм. Анастасія Середа, Ільвіна Сейбулаєва, Валерій Рябченко, канал «Україна», «Україна-24», «Марафон», «Єдині новини».